Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Іван Міглазов. І останню годину ефіру зі мною в студії Єгор Мисливець, громадський діяч, та Володимир Шевченко, доктор філософських наук і політичний консультант, який зараз застряг в пробці і запізнюється. Доброго вечора. Найближчим часом говоримо про таке. За 3 роки Україна житиме без кредитів МВФ, міністр фінансів. Скандальний прокурор відсудив у Генпрокуратури 1 000 000 гривень. В Україні вже немає системного рейдерства. Міністр юстиції. Україна зможе відмовитися від кредитних грошей Міжнародного валютного фонду, але це буде після завершення нової 3-річної програми. Так вважає міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, економіка України має всі шанси за 3 роки стати самодостатньою. Піки виплат по кредиту припадають на 2019-2021 роки. І зараз Київ різко скорочує борг і робить усе для зростання економіки, каже Маркарова. Поки ж Україна очікує на рішення керівництва МВФ щодо нової програми. Мова йде про 5,5 мільярда доларів. Втім, згідно зі звітом про фінансову стабільність, який підготував НБУ, у найближчі 2-3 роки держава має погасити перед своїми кредиторами близько 24 мільярдів доларів. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Єгор, поки Володимир Шевченко запізнюється, у нас є з вами більше часу обговорити всі питання, а зараз поки що стосується питання Міжнародного валютного фонду. Як ви вважаєте, яким чином нам вдасться все ж таки відмовитися від цієї програми в майбутньому? Вы знаете, я когда слышу вот эти вот обещания нашего нового правительства, там премьер-министр наш Гончарук выступает, мы поднимем экономику на 40%, сейчас Маркарова заявляет, что мы через 3 года откажемся от подачи к МВФ. Это же абсурд. У нас, в принципе, национальный банк и наша экономика, она не рассчитана на то, чтобы мы не брали заимствования извне. Мы полностью погубили нашу экономику. Каким образом мы должны отказаться от кредитов МВФ? У нас Национальный банк работает совершенно по-другому, чем в других цивилизованных странах. Мы не можем имитировать свои деньги. Мы не имеем такого права. Так как в Европе, допустим, они могут напечатать деньги под нужное правительство. А мы сталкиваемся каждый раз с абсурдной ситуацией. Чтобы построить в Украине дорогу из украинского щебня, из украинского битума, из украинского песка, украинскими руками, просто рабочими, мы должны взять кредиты за границей, привезти их сюда, взять их под процентом, допустим, под там 5-10%. И тогда уже здесь их обменять, эти доллары или евро на гривны, и построить дорогу. Это абсурд. Нам нужно поменять в корне вообще систему банковскую, чтобы мы, как в других развитых странах, могли печатать деньги под нужды нашей экономики. Не просто напечатать, да, чтобы у нас была там гиперфляция, как сейчас вот перекрывается Национальный банк. Мы, мол, держим инфляцию, поэтому мы не можем печатать свои деньги под нужды правительства. Если мы построили, напечатали денег, построили дорогу или построили завод, или построили новую школу, детский сад, эти деньги обеспечены уже этими постройками, этими инфраструктурными объектами. Поэтому единственный способ отказаться – это изменить банковскую систему. Но у нас банковская система, она нам не принадлежит. Национальный банк наш, он не подконтролен. Кому она? Она – это филиал Федеральной резервной системы. По-моему, это ни для кого не секрет, поэтому руководство Нацбанка, оно никому не подконтрольно, никому не отчитывается. Поэтому у них своя игра, они играют по своим правилам против Украины. У наш Национальный банк, единственная функция его – это обмен валюты. То есть наши производственники вывозят… Такие себе великий обмен валют. Большой обменник, да. Единственная его роль заключается в том, что когда наши промышленники вывозят ресурсы за границу, оттуда получают доллары, сдают Национальный банк, оттуда забирают гривны. Ну, промысловцы, вы имеете на увазе, это металлургия на самом деле. В основном металлургия, мы же больше ничего не производим. Металлургия, ресурсы, что мы еще отправляем? Лес в Европу отправляем, все, больше ничего. Вот это единственная функция. Это единое постачание, ну, джерело постачания валюты, скажем так. Ну, не единственное. Сейчас основным источником доходов валюты, это являются наши гастарбайтеры, которые находятся в Европе. Вот они как
якраз сейчас порядка 30% денег нам приносит. Але ж зараз тенденція такова, що дуже багато людей залишаються вже саме за кордоном, тому що їм зараз невигідно сюди привозити. Там дешевші продукти і ціни дешевші. Ну, це потім. А поки вони сім'ю не перевезли, поки у них є тут бабушки, діти, внуки, яким потрібно допомагати, яким потрібно відправляти гроші, щоб вони оплатили неподйомну цю комуналку там, за тепло і прочее, щоб вони змогли окна себе поміняти, да, там, ремонт зробити квартири. До цього часу ми поки тримаємося. Ну, це ж умне правительство поміняти, що потрібно такий підход міняти. А глупе правительство, як наше. Ми розпродаємо останні заводи, зараз поставили вже на аукціон останні 120 заводів стратегічних. Це ракетно-космічний наш комплекс, це Дніпропетровський Южно-машиностроїтельний завод. Ми зараз це віддадим, то, що в Совєтському Союзі нарабатували весь цей научно-технічний потенціал. Отдадим за 3 копейки. Сейчас атомну электроэнергию мы тоже даем в частные руки. Ну, это вообще умопостижимо. А потом, значит, нам Маркарова будет рассказывать сладкие обещания о том, что мы поднимем экономику, через 3 года откажемся от кредита МВФ. А погасить сначала кредиты мы чем собираемся? Мы сейчас отдаем 40% бюджета в качестве процентов по кредитам и берем на ту же сумму, на 400 миллиардов, берем снова кредитов. Так через сколько лет мы рассчитаемся? Ну, ну для кого эти сказки рассказывать? Ну, например, смешно. У нас ближе 2-3 роки держава має погасити перед своїми кредиторами близько 24 мільярдів доларів. А где эти деньги? З яким чином, як ви вважаєте? Тобто за чий рахунок? За чий счет? Это все очевидно. Ну, уже Гончарук заявил о том, что наши промышленники денег в бюджет не вносят, ну, из всего там, да, там нашего бюджета, там 1,2 триллиона, все наша промышленность, ну, олигархи, которые скупили все за бесценок, все наши заводы, они в бюджет пополняют всего 105 миллиардов, 115, я извиняюсь, миллиардов гривен. То есть это десятая часть. А 90% платят налогоплательщики. То есть вы, я, идя в магазин. Вообще люди забывают о том, что бюджет, он формируется исключительно из налогов людей. Это наши деньги. И мы платим порядка, ну, с учетом косвенных, прямых и непрямых сборов, 70% от заработной платы. То есть мы 70% времени работаем на наше государство. Вот нас и дальше будут доить. Нам придумают новые налоги, новые сборы, новые поборы. Таким образом пополнят бюджет уже, знаете, как совет последнюю там шерсть достригают. И будут отдавать европейцам. Ну и себе чуть-чуть там будут брать. Ну не чуть-чуть, а львиную часть уходит на, наши, на содержание наших 1,5 миллиона чиновников, которых мы держим на своей шее. Так что это единственный источник дохода. Мы. Олігархи не будуть платити, вони все вводять. Це зрозуміло. Справа в тому, що, наприклад, якщо ми зараз очікуємо отримати від МВФ 5,5 мільярдів доларів, але ж за 2-3 роки майже 25 мільярдів ми повинні віддати. Тобто дуже багато експертів і економістів кажуть про те, що саме відкриття ринку землі і буде тим самим шляхом спасіння для влади і України. Да, ну абсолютно. Для розрахування збору. Абсолютно. А откуда ми ще візьмемо деньги? Заводи, які ми розпродаємо, їх не хватит. От недавно, 2 недели назад продали нефтеперевалочную базу за 200 миллионов долларов. Она стоит порядка миллиарда. За 200 миллионов продали, за бесценок там просто ее кому-то подарили. Заводы наши ничего не стоят, тем более их олигархи покупают, берут у нас же внутри страны кредиты, у нашего банка берут кредиты, покупают внутри страны. Ну, это же как в семье. Если вы знаете, у вас в семье денег нет, и вы там друг другу хоть что там передавайте из рук в руки, денег этого больше не станет, руки жирнее не станут. Соответственно, деньги должны прийти из-за границы. А из-за границы как они могут прийти? Ну, только открытый рынок земли. Поэтому понятно, что президенту сейчас Зеленскому объяснили, что если ты не хочешь, чтобы ты стал первым президентом, при котором случился дефолт, ну, ты открой рынок земли. Как бы люди повозмущаются, но зато не будет дефолта. Мы сможем еще там лет 5 прожить, а потом передадим просто вот эту разрушенную страну в преддефолтном состоянии другому президенту. Пусть он уже разгребается с этим. Ну, але ж я не думаю, що на дуже багато років вистачить цих інвестицій за рахунок землі української. Літ на 5 хватить. Літ на 5. Тобто одна каденція президента для цього вистачить. Да. А там хай прийде після нас хоч потоп. После нас хоть потоп, это же основной наш принцип. Но у нас в Украине два основных принципа. Ничего не знаем, моя хата с краю. И второй, после нас хоть потоп. Сейчас же люди активно начинают поддерживать вот эту идею продажи земли. Говорят, ну мы продадим свои 2 гектара, сделаем ремонт. Но как бы мы эту землю, никакого отношения, что она у нас появилась, не имеем.
И хотелось бы передать ее нашим предкам, чтобы наши діти, внуки пользовались этой землей. Ну, ви знаєте, насправді, якщо б у мене були, наприклад, 2 гектари землі, то я би, можливо, і не продавав би, і передав би комусь. Але ж насправді дуже багато людей у пересічних громадян України, вони не використали своє конституційне право і не отримали безкоштовно по приватизації 2 га, особливо селянського призначення, землю. Як таким людям бути? Куди їм звертатися? І яким чином, ви думаєте, влада чи погодиться погасити таким чином свій борг перед людьми? Тобто забезпечити кожного українця належними їм 2 га? Дуже сумніваюся, тому що зараз робиться все для того, щоб ви їх не отримали. Я розкажу на своєму примірі. У нас по закону положено, щоб ви отримали землю на сільське господарство, на жилое будівництво, а також отримали землю під гараж і прочі нужди. Я зараз намагаюся отримати землю під жилое будівництво в місті Дніпропетровське. Я вже потратив практично рік на це. У нас починається так. Ти приходиш, там одна карта кадастрова, потім у інших служб друга, карта кадастровая, ты к ней доступа не имеешь, то есть это начинается волокита. Ты подаешь заявку, через 3 месяца получаешь отказ, опять подаешь, опять отказ. Такая же ситуация и с этими 2 гектарами. Это невозможно. Люди пытались это сделать, но они как бы начали биться а губами. Гроши вы пробовали давать? Чиновникам? Ну, вы знаете, в смысле, чтобы заплатить чиновникам, чтобы получить землю. Ну, так, конечно, ну, а как же? Ну, вы знаете, это против моих принципов. Я общественный деятель, и я борюсь с коррупцией, борюсь во всех ее проявлениях, поэтому я не могу прийти и предложить. Ну, наверное, там это ускорило бы процесс, но я не могу себе этого позволить. Ну, и сколько они потребуют там? Ну, 1000 долларов, наверное. А за сколько ее продать потом эти 2 гектара? За 2000. Плюс ну, еще зараз рыночная цена, кажут, что 1300 долларов за 1 га, якщо ви відводите собі землю, якщо ви хочете використати своє конституційне право, то ваше конституційне право коштує приблизно плюс-мінус 2500 доларів. Да, да, ну и, вы сами сказали, как бы 1300 оно стоит, да, и вам же нужно еще оформить эту землю. Вам нужно будет пригласить кадастрового инженера, чтобы они сделали обмеры, оформить документы. Это 1000 долларов, наверное, займет. Насколько мне известно, это, в принципе, под ключ роблять саме с проектом, але ж все зависит от того, где саме, якою якості ця земля, и где саме вона знаходиться. Да, все верно. И плюс еще имеет же значение, да, или у вас просто 1 гектар где-нибудь, ну, как вы сказали, место, или если у вас, конечно, это часть какого-то большого поля, да, то есть тоже может человек прийти, купить целый пул, там, да, там 10 тысяч гектар, это одна цена будет. А вот такие вот паядержальщики, да, у которых 1-2 гектара, непонятно где, кому они будут продавать эту землю. Сейчас же все думают, вот мы сейчас ее продадим, а кто ее купит? Ее никто не купит, будет ездить скупать какие-нибудь там местные перекупщики, которые будут покупать по 1000 долларов, собирать там по 10 тысяч гектар и продавать потом кому-нибудь дороже, нашим олигархам. А те, в свою очередь, поддержат еще лет 5, продадут иностранным компаниям, когда с ним, ну, когда разрешат уже иностранным компаниям покупать. То есть это очередная афера, как я считаю. Просто вот людям сейчас внушают, что они резко разбогатеют, потому что им дадут право продавать землю. И самое під це зараз держава намагається знову ж таки взяти кредит 5,5 мільярдів доларів. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Дзвоніть. А ми зараз перейдемо до наступної теми за мить. Під парламентом в день відбулися сутички. Кілька тисяч людей прийшли на мітинг під різними гаслами. Активісти встановили намет на проїжджій частині вулиці Грушевського. Поліцейські спробували перешкодити цьому, що і призвело до сутичок. Силовики затримали 26 людей. Це найбільш активні учасники подій. І демонтували намети. Був застосований сльозогінний газ. Постраждали 2 поліцейських, яких доставили в лікарню, а також журналісти. Як мінімум, одного демонстрата забрала швидка допомога. Він отримав травму голови. Тож, останні дані є, що 2 людей загинуло сьогодні в цих сутичках. Скажіть, будь ласка, пане Ігор, чи починається знову Майдан? Ми знову листопад вже, так? Зараз вже грудень. І, ну, знаєте, знову ж починається, ми вже бачили помаранчеву революцію, в осені вона починалася, ми вже 6 років тому побачили Євромайдан. Що зараз нас очікує?
Абсолютно. Битва за землю, чи що? Абсолютно, я уверен, что будет очередной Майдан. Просто нужно нашим силам оппозиционным, таким как Порошенко, Тимошенко, которым не досталась власть на этих выборах, им нужно захватить власть. Они будут искать любые поводы. Ну, сейчас хороший повод — земля. Я сегодня был на этом митинге. Мы сами, наша организация сегодня проводила митинг как раз. Мы перекрывали дорогу, но у нас была мирная акция, мы поучаствовали, акция завершилась. А потом как бы начали появляться национальные вот эти всякие национальные дружины, в общем, все люди Авакова, так называемые, которые, ну, ни для кого не секрет, что все эти радикальные структуры, их крышует Аваков. Присутствовал там Белецкий, и начались провокации. Я считаю, что все акции должны быть мирными. Но когда я увидел вот этих ребят в камуфляже, которые вот сейчас вот показываются на заднем фоне, они начали откровенно провоцировать. Они начали забрасывать полицию бутылками, они бросали в них палки. И для чего это делалось, как уважают? Я считаю... Все-таки, если вы, ну, это достаточно с ваших слов звучит, ну, как, ну, в сторону Авакова. Це звинувачення, що він кришує такі радикальні структури, але ж він є міністром ВД. Смотрите, для чего это делается? По моему мнению, я считаю, что Аваков сейчас начал, я вижу, вернее, что Аваков сейчас активно начинает раскручивать свою личность. Он ходит на всякие ток-шоу, он 5 лет нигде не участвовал. С чем я это связываю? Я связываю тем, что сейчас планирует Гончарука отправить отставку как некомпетентного, бесхребетного премьер-министра. Премьер-министр должен быть сильным, волевым человеком. Я так понимаю, что сейчас на эту должность готовит Авакова. И вот он сейчас пытается набрать какой-то авторитет. А как его можно набрать? Сначала можно разжечь какую-то ситуацию, накалить обстановку, а потом героически прийти и сказать: все, конец, я наведу порядок, раз вы не смогли, товарищ президент, я сделаю здесь, все будет хорошо. Я считаю, что таким образом, когда мы вот видели сегодня, что аваковские люди нападали на аваковских полицейских, те бездействовали, а потом, когда аваковские полицейские получили команду разогнать вот этих демонстрантов, а разгонять было за что, потому что полицейских забрасывали камнями, срывали брусчатку. При мне на моих глазах огромной палкой били полицейских, этих людей задержали, и вот буквально перед эфиром Белецкий уже написал, что всех задержанных отпустили. Почему отпустили? Эти люди должны были сидеть лет по 15, не меньше. Если бы вы видели, что там происходило, это кошмар. Если вы кажете, что, скажем так, аваковцы, люди, были полицейских, которые все же таки подчиняются министерству, то зрозуміло, чему отпустили. Да. Зараз... А второе, кстати, я можно добавлю, второе, я что вижу, они хотят вот эту вот хорошую идею защиты украинской земли, чтобы ее не продавали, они хотят ее очернить. Если мы раньше начинали проводить акции против продажи земли в октябре, это ни с кем не ассоциировали. Сейчас мы уже сегодня проводили акцию, нам начинают говорить: вы проплаченные люди, и люди Тимошенко, олигархов всех, вы за олигархов. А почему? Потому что они сейчас вмешались, теперь защиту рынка земли будут связывать с вот этими националистами, с Юлией Тимошенко и со всеми олигархами, которые просто своей токсичной личностью запятнали эту святую идею защиты украинской земли. Ну, зрозуміло. Зараз у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Віктор з Фірківщини. Я що хотів сказати? Зараз би на часі створити нову партію, яка б законним путем пішла владу з такими целью. Взяти під контроль свого народу. Опозиция сказать спасибо за 28 бесполезных лет и передать, ну, с такой тоже полномочия громадам, а влада, чтобы занималась конкретно безопасностью и соблюдением законодательства и справедливости. Зрозуміло, дякую. Дуже влучно, зрозуміло все. В принципі, ось що. Зараз, до речі, у нас, наші шановні телеглядачі, дуже багато пропозицій, які дійсно, до яких можна прислухатися. Я правильно услышал, партию создать, да? Он говорит, что новая партия, чтобы влады... Новую партию. Так, так. Да, смотрите, значит, я этим вопросом занимаюсь... Чтобы взять под контроль слугу народа. Ну, это как бы, это нелогично, потому что, чтобы взять, ну, нужны выборы, да, перевыборы, там, досрочные, скорее всего, будут досрочные. До речи, шановный телеглядач сказал, чтобы законным шляхом прийти до влады, то, знаете, ну, я посміхаюся постійно, коли кажуть законним шляхом, но останні 6 років, ну, вже показали, яким шляхом у нас приходять до влади. От я вам розкажу свій примір, як я пытаюсь создать партію, об'єднати людей і прийти к власті без денег.
К сожалению, на законодательном уровне отменили абсолютно все возможности обычным людям попасть во власть. Чтобы зарегистрироваться в ЦВК, чтобы зафиксировать серьезность своих намерений, если раньше нужно было собрать подписи для этого подтверждения, сейчас вам нужно внести залог 4 миллиона 200 тысяч гривен. То есть уже наши чиновники говорят о том, что власть только для богатых. У меня 4 миллиона 200 тысяч нет. Это для того, чтобы зарегистрировать политическую силу? Нет, это для того, если у вас уже есть политическая сила, чтобы ее зарегистрировать, надо еще 15 тысяч долларов, потому что очень сложно собрать 100 тысяч подписей. Если она есть, чтобы вы смогли участвовать в процессе, вам нужно заплатить 4 миллиона 200 тысяч гривен. В процессе гривен. Вы маете в выборах. Чтобы зарегистрироваться как участник избирательного процесса, вы должны внести 4 миллиона 200 тысяч гривен. Потом начинается следующая история. У нас принято уже, если ты не защищен... 4 миллиона 200 тысяч гривен треба заработать законным шляхом. Законным путем. А где их заработать? Я такие деньги не зарабатываю. Если бы я даже продал все, что у меня есть, я бы даже часть не собрал. А мы же как бы народ, откуда у нас деньги? Мы обычные трудяги, которых обдирают. Потом у нас сложилось так, если ты не защищаешь свои голоса на избирательных участках, то есть если на каждом избирательном участке у тебя не сидит человек, который подсчитывает голоса, твои голоса воруют. Соответственно, у нас 36 тысяч, если не ошибаюсь, избирательных участках, ну и чисто по-человечески человеку, который там сидит 3 дня, пересчитывает голоса, ему нужно поесть, ему нужно оплатить дорогу, ну это порядка 100 долларов уходит, ну там, допустим, 2,5 тысячи гривен за 3 дня человеку заплатить за работу, это выходит еще там порядка 2 миллионов долларов на защиту голосов. Потом нужно не забывать, что реклама нужна. У нас люди привыкли, что если тебя нет на плакатах, значит тебя нет вообще. Если ты бедный, значит за тебя голосовать нельзя. Это менталитет. У нас люди не как в Соединенных Штатах Америки, они не разбираются, так, это демократы, значит, кто у них представитель, чем они занимались, какая у них идеология, какая программа, что они предлагают, что они сделали, в чем себя дискредитовали. Нет, у нас люди этим не занимаются. За останні роки все ж таки наші українці вже стали більш розумними, мені здається, і вже все ж таки будуть розбиратися, особливо після останніх виборів Верховну Раду «Слуги народу». 5 лет срок выбран не случайно. За 5 лет люди забывают, что 5 лет назад им обещали. Поэтому с теми же самыми лозунгами каждые 5 лет приходят старые правители, и мы за них отдаем голоса. У нас еще есть один звонок от нашего телеглядача. Добрый вечер. Добрый вечер. Звідки ви? Представьтесь, будь ласка. Чернівецький район, Вінницька область. Дуже приємно. Хочу спитатися, чи можна продати рідну маму? Земля – це рідна мама. Це яка годує всій український народ. Нема землі, нема України. Хто дозволить продавати землю? Ми не дозволяємо. Пайовики, у мене 3 паї. 3 паї чоловіка, мої тещі і мій. Я не согласна продавати. А якщо я не согласна, мені вивернуть руки і заставлять її не Дякую. Продати, а просто... Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, якщо ви не захочете продавати свою землю, але ж я не виключаю того факту, дуже багато про це кажуть, про рейдерів, які будуть змушувати людей продавати, якщо їм це потрібно. В принципі, нічого виключати в нашій історії, в нашій країні не можна. Тільки що ми казали про факт продажу землі, і ми бачимо, до речі, я ще от самого початку, коли проголосували за цей закон про відкриття ринку землі в першому читанні, жодного нашого телеглядача не подзвонили і не сказали, що так, треба продати землю. Зараз ось ми бачимо, ну, знову дуже емоційно. Дякуємо вам. Що тут можна сказати? От смотрите, государство нічим не відрізняється від сім'ї. Если вы живете в семье, у вас есть какие-то средства производства, там, приусадебный участок, на котором вы выращиваете картошку, помидорки, да, у вас есть какие-то станки, на которых вы что-то можете там обработать дерево, ну, в конце концов, сделать табуретку и ее продать. Если у вас это есть, вы можете обеспечить свою семью. Если у вас этого нет, значит, вы свою семью не можете прокормить. Если мы сейчас продадим нашу землю, где мы будем брать средства, чтобы накормить свой народ? Мы в первую очередь должны обеспечить продуктами питания себя, весь свой народ. Для этого нам нужен какой-то гарантированный, в первую очередь, запас государственный. На случай войны, на случай всяких геоклиматических потрясений. Мы для этого и должны обеспечивать. Если у нас есть излишки, вот мы, допустим, сейчас должны
посчитать. Нам нужно 0,8 гектара на одного человека. У нас мы там, допустим, официально там считается 45 миллионов у нас населения, по факту 25. Давайте перемножим, посчитаем, сколько нам нужно гарантированно плодородных земель, чтобы мы смогли прокормить себя. Все остальное излишки, значит, давайте сделаем некий банк земли. Не продавать в долгосрочную аренду, пожалуйста. Человек может прийти в банк земли отдать, чтобы его, допустим, вот эти фермеры сейчас не обманывали, если они считают, что они с ними как-то непорядочно поступают. И пусть из этого банка земли уже государство выделяет этих фермеров и контролирует этот процесс. Нельзя продавать. Ну, до речі, поправок там більше 2000. І завтра, наприклад, буде засідання парламентського комітету з цього приводу. Але ж чомусь в закритому режимі. І, до речі, дійсно, питання це дуже важливо, і всі кажуть про те, що ігноруються норми Конституції, до речі, основного закону України. Але ж ми бачимо те, що бачимо. Я вас хочу поправить, не 2000 поправок, а 4, там почти 5000 было. И сегодня отклонили половину из них, то есть они даже не будут зачитываться в Верховной Раде, вы понимаете? То есть 2000 поправок просто убрали, и они хотят остальные, значит, эти 2500 проголосовать. Как? Их же даже не успеть зачитать. Поправка такая, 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 предлагается так-то, вот, допустим. Вы знаете, вот зараз, я думаю, что дуже буде прикро нашим і воїнам, які все ж таки боронили нашу українську землю. Якщо ми зараз продамо українську землю, а земля не продасться на окупованій території, вони не хочуть продавати. Навіть в постійній Фейсбуці і в Ютубі зараз є люди, які постійно про це кажуть. Слухайте, ви зараз хочете українці продати вашу землю. Ми же у себе в Донбасі не дозволимо цього зробити. Тому вже, знаєте, якось вже це не смішно. Ну, дійсно, хто тоді боронить свою рідну землю? Ми чи люди, які там залишились на Донбасі? Смотрите, давайте, у нас зараз є дзвінок, і потім ми продовжимо цю тему. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Я з Вінниччини. Вінниччина, зрозуміло. Жінки нам з Вінниччини сьогодні дзвонять. Ми вересні. Написали заяву для получення і подали документ. І нам ще досі всіма ще цілих не відмовляють. В даному випадку дуже вас чутно, але ж мені підказують, що запитання таке було. Чоловік у жінки воював на Донбасі, він з АТО пройшов, але ж землю і досі він не отримав. Тобто це про те, що ми з самого початку вам з вами говорили, наприклад, я 2Г не маю, ви не маєте, але ж є люди, військові, які боронили рідну українську землю і зараз навіть не можуть її отримати, 2 гектара. Хотя как раз ветераны, да, они должны получать вне очереди. Вне очереди я лично в Днепропетровске видел, что в архитектуре как раз активно этим занимаются. Главный архитектор прям ездит с этими людьми, выделяет им участки. Но, я так понимаю, уже поступила команда не давать эти участки. Вот я уверен, что уже есть эта команда. Ну, зрозуміло, якщо роздати всім людям, то не буде що продавати. А что продавать? А сейчас же идет как раз борьба за вот этот пул в 10 миллионов гектар земли, который есть в собственности государства, которая уже поделена между своими олигархами, которая уже при кучке, которую просто бери, отдавай. Но только денег мы не увидим. Я же уже говорил, сколько внутри семьи не передавай из рук в руки деньги, их больше не станет. Чтобы получить деньги, чтобы они работали, да, там, допустим, доллары получить, нужно продать иностранцам землю. А мы же сейчас продаем своим же олигархам, которые не за деньги будут покупать, они будут брать кредиты у наших же банков, они будут расплачиваться какими-то облигациями. За наши же деньги, они облигациями заплатят. Мы, обычные граждане, дадим им в долг деньги, чтобы они у нас взяли землю и использовали ее. Вы представляете, насколько это абсурдная ситуация? Это на голову не натянешь, то, что они сейчас проворачивают. У нас уже велика кількість корумпованих схем. До нас приєднався Володимир Шевченко, доктор філософських наук і політичний консультант. Ми зараз говоримо про те, що є українська земля, ми кажемо про те, що
Сьогодні були під парламентом, відбулися сутички, до речі, двоє загиблих. І зараз тема землі, вона дуже гаряча. Більш того, зараз дуже багато питань виникає саме у людей, і атошники, військовослужбовці, які досі не отримали свої 2Г, навіть не використали своє конституційне право. А також зараз обговорюємо те, що хто ж все ж таки далі буде боронити українську землю. У нас зараз конфлікт на Донбасі, і дуже часто лунають з того боку, з боку непідконтрольної території, що вони не дадуть продавати їхню землю, українську землю. Тобто вони так і кажуть, ви зараз розпродате, а у нас вона залишиться, нікому ми її не віддамо. Так скажіть, будь ласка, хто зараз захищає українську землю? Ви знаєте, давайте я вам трошки скажу трошки ширше, да? Тому що земля – це елемент взагалі загальної політики. І тому що ж є не тільки земля, а й стратегічна інфраструктура, яка там залишилася, ще у нас достатньо багато, атомні електростанції, залізниці, і все земля – це елемент. І от зараз якраз є плюси і мінуси того, що відбулося. Ну, то, що відбулася зміна влади, відбулася зміна державотворчої ідеології. Ну, якщо там режим Порошенка, да, от він саме головну, там, порядок денний, це була там армія мова віва. Армія, от ми прибираємо, тому що армія, ми знаємо, як там займалися в оборонпромі і так далі. Тобто гуманітарні питання. Да? Значить, гуманітарні питання. Мова, віра, історія. Я б замінив так йому, да, от, по факту. Мова, віра, історія. Да? Тобто конфронтаційні речі, які будувалися на базі українського етнічного націоналізму. Тобто застосовувалася саме така державотворча ідея на базі етнічного українського націоналізму. Ми зараз не кажемо добре чи погано, можемо окремо передачі, але зараз цей порядок денний був змінений, і зараз прийшли ліберали. Ліберали, вони взагалі цими питаннями не займаються, ліберали – це взагалі, тільки вони потребують ліберальної концепції космополітичного підходу. Ну, як Нью-Йорк, да, там, тобто такі от американська модель, там, всі нації, і там будь-яка ліберальна модель в чистому вигляді, вона взагалі космополітична. І зараз цей порядок денний порошенківський приглушений дуже, виходить не на перший план, виходить класові питання. Саме класові, тобто не справедливість або несправедливість розподілу національного багатства в країні. І це, до речі, добре, тому що за цими етнічними битвами, да, за цими там мовові і історії, оця ліберальна ідея, яку ви зараз проводили, починаючи з моменту незалежності, я відповідально це розкажу, тому що я це все відслідковував зсередини, як це відбулося. Оця ліберальна ідея, вона завжди була присутня. І вона маскувалася, зараз вона не маскується. І зараз дуже велика увага повинна бути прикута суспільство саме до тих от проблем справедливого чи несправедливого розподілу матеріальної цінності, що відбувається. Україна – одна з найбагатших країн світу потенціально. От ми набагато багатші, ніж Арабські Емірати. І навіть на душу населення багатше, якщо розрахувати всі. Да? Це дані підтверджені світовими всіми. Ми там в двадцятку входили надрозвинутих країн світу в 91-му. Було, це добре, так воно ж нікуди не ділося. Воно ж нікуди не ділося. Воно просто несправедливо перерозподілилося. І зараз цей несправедливий перерозподіл намагаються зробити ще більш несправедливим. І от зараз фактично суспільство, треба його сконцентрувати. І всі політологи, і всі там експерти, і всі, громадські діячі повинні відкинути оці всі речі, які там маскувалися, ці, і виставити на перший план те, що ми зараз з вами обговорюємо. Да, мій колега про це казав, значить, і ви кажете про це, і всі кажуть, і там на Донбасі ті кажуть. Да. Проте от є величезне багатство, просто, ну, незрівняне, все є. Ну, в Україні не можна сказати, ну, чого в нас нема. Ви скажіть, да. Але значить, ми одна з найбідніших країн світу, значить, по своєму це. Зараз всі повинні займатися тим, що задавати одне єдине питання. Чи можемо громадянське суспільство поставити питання про справедливий розподіл цього національного багатства? Ринок землі взагалі це непогано. Справедливість я не бачу в обіході в Україні. І вже давно ніхто не бачить такого явища, як справедливість. Так його затерли зовсім іншими питаннями. Да? Зовсім іншими питаннями. А зараз треба його повернути. І а поставити хто повинен його повертати? А якщо ми з вами будемо це розказувати на телебаченні, при зустрічах, я скажу, що саме головне питання, зараз головне питання майна і грошей.
Все інше давайте на потім розкажемо. Да? Давайте, не, бо ми скоро опинимося так, що ми всі будемо жебраками, а там буде 10, 20, 30 сімей, які будуть сконцентрувати ці національні багатства, а ми будемо всі жебраками, і навіть нам нас не буде. Ви знаєте, тут у нас були деякі гості, експерти, так вони казали, що вони не виключають, що в майбутньому років через 5-6 українці будуть їздити на Донбас, коли Донбас ще було там Сталіно, коли тільки починав розвиток свій, як індустріальний край. Чому він дуже інтернаціональний такий край? Тому що з усього Радянського Союзу туди з'їжджалися бідні люди заробляти гроші. Так що і от деякі експерти кажуть, що через 5-6 років, коли закінчиться земля, коли закінчиться все, тобто ми ще поїдемо на Донбас заробляти гроші. Ви знаєте, чи якщо може уявити, так і статися? Може статися, якщо уявити собі таку от картинку, гіпотетично, що от реально будуть виконані мінські домовленості. І Донбас отримує таку автономію достатньо серйозну. І вони зможуть навіть приймати на своїй території до фундаментального плану такі для себе правила, які будуть відрізнятися. Розвивати виробництво. Ну, не тільки виробництво. Скажуть, от на нашій території ми землю бордувати не будемо, буде вона загальнодержавні власності, або там якісь оці от регіональні власності, або там зараз якісь нові там будуть виводені форми, але вони будуть в спільній власності. Да? А ви там будете розпродані. То, і, значить, якщо туди ще будуть програми задіяти. Що ви казали про справедливість, да, якщо там будуть справедливість. Якщо там будуть більш справедливі, а справедливий, це значить більш середній рівень буде виробити. Тому що в одного не буде, от у нас є, наприклад, навіть спеціально робиться, то я вважаю, що привчаються людей. Якщо це ж взагалі кримінальність. Взагалі, у всіх країнах світу, да, нормальних, да? Коли менеджер державної компанії, причому абсолютно якісь роки рази наняли там іноземного і все, отримує мільйон в місяць. Мільйон в день, наприклад. Деякі мільйон в день отримують, да? А в нього ж працівники, які працюють на тій же пошті, поштарка, отримує там 3200. Да? Тобто, і нічого не змінилося. Я ж спостерігаю на нашу пошту, да, і всяку іншу, от, наприклад, Укрпошта. Да? Нічого не змінилося, тільки приїхав якийсь рокер, заробив величезні кошти, потім сказав, що йому тут не цікаво. Ну, що він уже у нього таке забезпечив життя, себе на все, за рахунок нас забезпечив. Точно так же цей Нафтогаз, точно так же всі інші державні компанії, це просто така узаконена корупція несправедливого розподілу. Давайте зараз ще послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Мене зовут Анна, я звоню вам з Сумської області. Дуже приємно. У нас есть земля, осталась от отца. И вот у нас в Житомирской области, по крайней мере, тут где я, уже давно какие-то черные, созданы черные какие-то банки земли, и никто нам ее, у нее нас покупать не собирается. Мне такое ощущение, что я хочу забрать бесплатно. Потому что все забрали бесплатно. Почему вы решили, что нам землю разрешать продать? Дякуємо. Ну, дуже було погано чути. Якщо чорні банки землі, то що? Про чорні банки землі, так, питали? Ну, що не планують у них нічого покупати, просто так заберуть. Ну, нормально, у нас рейдерство. А, так тільки що також само перед цим телеглядачка питала, що вона не хоче продавати, але хтось може змусити її. Мы сегодня так проводили митинг, пришел человек и говорит: Егор, а я тебе дарю 5 гектаров земли. Я говорю, с чем связано? Говорит, у нас 20 хвилин до конца, то давайте так. Да. Давайте. Он мне рассказывает историю, что он, значит, судится с некой агрофирмой какого-то нашего олигарха, которая просто забрала у него земли, он договор не продолжен, они просто его забрали и используют. И чтобы ему доказать, чтобы освободить свою землю, значит, от этих арендаторов, он должен потратить десятки тысяч долларов в суде, чтобы доказать, что это его земля. У нас же законы не работают. Не работают ни законы, у нас коррупция, протяжные суды. Законы у нас працюют, но законы працюют для одной чтобы доказать свою правоту, вам нужно нанять юриста, отдать ему 5000 долларов, чтобы доказать, что вот эта земля на 1000 долларов, она ваша. Поэтому это специально так сделано. Поэтому я против продажи земли именно сейчас. Зачем такая спешка? Давайте чуть позже, давайте поборем коррупцию, давайте сделаем так, давайте чтобы человек... Давайте не будем продавать, ничего, вы знаете. Ну давайте хорошо, если продавать, значит проведем референдум, как минимум. Мы спросим, хотим мы продавать или нет. Ну что,
это за решение в одно лицо, и сейчас вы сказали, что будут голосовать, значит, вообще тайно, да, рассматривать все эти поправки. Ну зачем тайно? Нет, закрытое заседание будет комитета Верховной Рады. Закрытое заседание, позовите прессу, при прессе, пусть они, значит, расскажут, вот мы вот так вот хотим, или вот так, вот такие поправки. Пусть люди знают, что это за заседание за закрытыми дверьми. Ну вот я можу сказати, що не треба для того, щоб здійснити цей план, не треба якісь застосовувати чорні сірі схеми. От колега про сіру схему розказав, є чорні, взагалі просто рейдери приходять, забирають або переписують там в державних цих реєстрах. Це така чорна, да, сіра, це якраз така от з застосуванням юридичних таких колізій. Але є така взагалі от біла схема, да, коли можна забрати взагалі ціну, збити до нуля, тобто ну, підвищити, ну, прийме якийсь там комітет або щось, прийме, то підвищення плати за землю. Да? Ну, податок на землю. Податок на землю більший. І люди скажуть, що в мене є там ну, 2 гектари землі. Мені треба заплатити податку, який більше, ніж мені дає ті орендарі. Тобто я повинен весь час заробляти, щоб платити той податок. І він вже буде ходити, буде скрізь написано, продаю, віддам в гарні руки за ту стіну, яку скажу. Зробити умови такими, щоб... Ну, щоб людини не було іншого шляху, як просто її позбавитися. Він сам буде ходити і просити, заберіть, да, от вам пропонують 5, да, то по такій же схемі так будуть пропонують не 5, а будуть мільйони пропонувати. Так. А це коли будуть всі пропонувати, ну я ринок і відносин, якщо всі пропонують, а покупця нема, покупець приходить і скаже, так, зараз 2000 орієнтовано, да, скаже, давайте за 300, да, або давайте за 250. Так, дякую, ще скажуть, дякую, заберіть. А якщо ще мої борги заплатять, давайте ми взагалі буду вам зараз перейдемо до іншої теми за мить. Колишній прокурор Костянтин Кулик відсудив у Генпрокуратури більш ніж 1 мільйон гривень. Таке рішення ухвалив Окружний адміністративний суд Києва. Військового прокурора Костянтина Кулика звільнили у квітні 2017 року з посади прокурора АТО. У жовтні цього року він подав до суду на Генпрокуратуру щодо невиплаченого заробітку і відсудив гроші. Видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляло, що український прокурор Костянтин Кулик склав агломовне досьє на 7 сторінок про корупцію Хантера Байдена, сина колишнього віце-президента Сполучених Штатів, чим сприяв боротьбі, яка призвела до розслідування щодо президента Дональда Трампа. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номери телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Тож, всім відома ця історія з Бурісмо, з Хантером, а зараз ми ось бачимо, що Костянтин Кулик все ж таки виграв суд і майже 1 мільйон гривень виплаченого заробітку йому повернули, ну, не виплаченого заробітку. Як ви вважаєте, що стосується реформи прокуратури, наскільки взагалі зараз ну, якимось чином позитивно вплине на розслідування корупційних схем, будь-які вже, хоча б? Знаєте, важко, використовуючи попередній досвід, важко зробити позитивний прогноз, тому що всі попередні реформи, в чому б вони не відбувалися, вони взагалі приводили стало до одного. Стало все гірше і гірше. Ну, як... Силових структур більше, силові структури, корупції все фінансування більше. Цих структур просто от шалене. Пам'ятаю, що там Луценко доповідав, що там 3,5 мільярди затратили в рік бюджетних грошей на всі ці антикорупційні органи, а повернули до бюджету там 17 тисяч. Да? Тобто, чи щось, ну, 20 тисяч. Ну, тобто це зарплата середнього працівника, да? Причому не прокуратури, а просто там. Так що, насправді, що там відбувалося, судові реформи, всі інші ці реформи, вони призводили до того, не в реформах справа, справа в тім, що от знову ж таки, головна мета, на яку спрямоване суспільство або не спрямоване. Якщо воно спрямовано на олігархічну модель несправедливого розподілу, то всі структури будуть під це робити. Тому що якщо у нас олігархат головний, він під себе вибудовує і бюрократичну вертикалі. І бюрократичні вертикалі всі вже підготовлені, ну, знаєте, туди для цього. Я вважаю, що навіть закони під себе вони роблять. Так, для того, закони щоб... хто робить? Олігархічні групи, вона вже політичних партій відсутні взагалі. У нас політичні партії, як, тому що суть олігархічної партії... У нас партії, політичні, не політичні, а такий собі політичний бізнес-проект. Це департамент, і політичний департамент фінансово-правослової групи. Він так, до речі, фінансується, як, ну,
я знаю, що кажу, да? Він і фінансується по статті, значить, як от фінансово-промислової групи, вони фінансують там десь рекламний відділ, десь який, десь маркетинговий, де інший, де виробничий і так далі, і політичний, да? От, тобто, значить, політичний Зрозуміло, департамент, давайте. Який просуває їх інтерес. Зрозуміло, давайте ми далі перейдемо по цієї ж теми. В Україні вже немає системного рейдерства. Так вважає міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, уряд має план, як побороти незаконне захоплення майна. І він уже здебільшого реалізований. Деталі міністр не розкрив. Лише уточнив, що є поодинокі випадки рейдерства. І крім того, захоплення великих підприємств вкрай дороге задоволення. Тому цього зараз не відбувається. Нагадаю, Верховна Рада ухвалила в цілому проєкт закону щодо протидії рейдерству. Бачите, що Денис Малюська каже, що вже рейдерства у нас немає. Як ви вважаєте, пане Єгор? Тому що я, наприклад, знаю, що рейдерство і зараз залишається, коли людину не за що, наприклад, заарештовують, він сидить в Лук'янівці, майно його розпродається, потім його випускають, але ж вже нічого немає. Знаете, у меня вот, вот эти все обещания, да, нашего нового правительства, они как бы вызывают у меня, видите, улыбку такой на лице, я прям не могу ее сдержать. Тут действительно, без сарказма уже не можно, нема про що казати. Да, это невозможно просто комментировать, да, нет рейдерства. Как нет рейдерства? Вы о чем? Вы посмотрите, и каким образом оно должно исчезть? Вот я сейчас приведу пример. 80% всех рейдерских захватов проведено всего 10 регистраторами в Украине. То есть 10 человек в Украине ответственны за 80% рейдерских захватов. Все они знают, кто, а все знают, никто кто, не может ничего доказать. Знают кто, знают когда, знаем, куда ведем нити, не можем найти. Вот вы понимаете, как бы, каким образом они там слепые, что ли? Или, ну, это слепым надо быть. Это же проводят одни и те же регистраторы. Одни и те же люди проводят все эти рейдерские захваты. И полиция же бездействует. Я лично столкнулся с рейдерским захватом, когда меня просто в центре Днепропетровска снесли мой дом, сделали парковку. Я показал полиции, кто, видео доказательства, имена, фамилии, адреса. Прошло почти 8 месяцев. Не могут найти. Вы приходите, представляете, приходят домой, звонят в дверь, никого нет, никто не открывает. Вот так работает наша полиция. Это на видео, ось вон, так да, вон, кажут, имена, фамилии, все согласились, телефоны, явки, пароли, не могут найти. И потом нам рассказывают, что все, рейдерство побороли. А что вы сделали системно для этого? Что вы изменили принципиально подход, чтобы этого больше не было? Может, вы защитили человека? Это же можно поделать любую подпись, и ты потом с пеной у рта будешь доказывать несколько лет, что ты прав. Действительно, есть такие приклады, я хочу дуже швидко про це навіть сказати. В Житомирській області Головінський кар'єр частку мав так Ігор Яцук, який очолював інститут земель, тобто родючості і якості земель. Прийшли до нього покупці, кажуть, ми хочемо купити цю саму частку. Він каже, ну добре, йдіть до юристів, я ж не знаю, як оформляти документи, з ними домовляйтеся. Через декілька хвилин, як вони за ними, ну, зачинили за собою двері, забігли, як це кажуть, маски-шоу, знайшли десь там, де вони сиділи, сумку з грошима, але ж це оказалися не гроші, а якісь календарики, там 100-доларові купюри. Тобто вони хоч спочатку його звинувачували в тому, що він вимагав, скажімо так, гроші. Потім доказів ніяких не було, тому що казали про продаж. І звинувачували в тому, що він шахрай. Але ж, ну, слухайте, хлопці, каже, ну, якщо я шахрай, то чому гроші ваші і вони не дійсні? Тобто, ну, фальшивка. Чому шахрайство? Все ж таки, вони його зараз, він сидить в Лук'янівці. Ну, і дуже там є прізвище, відомі люди, які зараз при владі, вони кажуть, ну, так він же пішов проти системи, тобто він почав скаржитися, йти там до суду. Тобто, якщо людина йде по закону, скаржиться, йде до суду, це він йде проти системи. Я хочу, можна додати немножко? У нас в стране сделано так, если ты никто, у тебя ничего нет, ты можешь жить спокойно. Как только у тебя что-то появляется, земля, недвижимость, деньги, ты потратишь всю свою жизнь, чтобы отстаивать свои интересы, потому что у нас находятся стервятники, шакалы, которые постоянно к тебе приходят. Начиная с государства, которое постоянно обкладывает тебя налогами, сборами, данями, какими-то пенями и еще чем-то, заканчивая бандитами, которых крышует прокуратура, и все об этом знают.
Ну, дійсно, пане Володимире, а що ви могли би там запропонувати, от дійсно, ну, от якийсь є інструмент, щоб от дійсно рейдерству кінець? Да, у нас що є такий зробити? Інструмент. У нас інструменти, я в кінці тунеля, чи це інша справа, чи сподобається нам цей кінець чи ні, але він реально існує. Він, значить, світле майбутнє як виглядає в цьому плані. Да, що таке ліберальна модель? Це коли перемагає сильніший, а що у нас сильніший на світовій арені? Це транснаціональні корпорації. От коли тут все буде розподілено між транснаціональними корпораціями, навіть не від вітчисняним олігархатом, тому що за вітчисняним олігархатом будуть поступати точно так же, як от там з вами. Да? І це ми вже маємо, знаємо такі приклади. Прийдуть сильніші. Прийдуть сильніші. Відберуть наших олігархів. Так, це, до речі, так і робиться. Спочатку забрали людей, сконцентрували в олігархії національної, так званої. А потім, значить, прийшли більш сильні. Відкриваються кордони, відкрите суспільство, ідея Сороса. Обичному ні. Там же нет места обычному. Ні, обичному ні, звісно. О чому ви говорите? Ну, просто коли буде закінчено, от цей процес буде закінчений, коли все тут буде належати транснаціональним корпораціям, от тоді тут будуть установлені правила гри достатньо чіткі. Тут правова держава запанує, да? Тому що майно тоді буде, приватна власність буде тоді заявлена. Да? Священна і неприкосновенна. А ви знаєте, от, всі крупні компанії, всі олігархи, вони судяться не в Україні в хозяйственних судах, вони судяться в Лондоні або да. Швейцарії. Да, тому що тільки там є правда. У нас правоту, у нас прав тот, у кого більше денег. Ну, ми ж тільки що почули пана Володимира, який каже, що саме ж олігархи під себе закони і створюють, тому добуватися тут правди по законах олігархів, які є там, наприклад, і рейдерами в тому числі, ну, це безглуздо. Так у мене вопрос більше, знаєте, от к нам, ко всім, як обществу, коли ми вже відкриємо глаза? Нас уже 29 лет вводят за нас. Мы 29 лет видим, что мы скатываемся в яму. 29 лет мы голосуем не за тех. 29 лет нам обещают сладкую жизнь. Мы получаем в итоге шиш. Ну, зараз слуги народу, чому ж? Слуги народу, так ми ж опять не навчились. Ми до цього говорили о тому, що ми більш стали лояльними. Ні, ми опять пройшли без розбору, проголосували. Зараз у нас залишилось 5 хвилин, остання новина, і ми повернемося до неї за мить. Попри обвинувачення демократів та заяву сотень американських істориків, які хочуть імпічменту президента Трампа, лідер республіканців очолив рейтинг популярності серед основних кандидатів на президентських виборах 2020 року. За даними опитування, роботу американського лідера схвалюють 43% виборців. Крім того, глава Білого Дому випереджає всіх ключових конкурентів перед виборами президента. Всі кажуть, що Дональд Трамп – це єдиний президент за останні десятиріччя навіть, який дійсно проамериканський. Ну, ви знаєте, в мене зовсім інша думка. Він, я просто дуже добре знаю технологію, як він прийшов до влади, яким чином. Там, за допомогою тих от, ну, маніпулятивних, це моя професія, цим займаюся все своє свідоме життя. Да? Мені здавалося, управління. Що саме маніпуляціями займалася пані Клінтон і вся демократична сила. Клінтон якраз, от вони їх просто от реально випередили в цих, от, тому що Клінтон казала все правильно, як відповідно доде, але просто є технології. Зараз, які але ж дозволяють навіть українську владу тоді втягнули в свої вибори. Да, ми, ну, пам'ятаємо Пола Манафорта і інші брудні технології демократів. Є технології зараз, які реально є. Да, їх навіть в Києві вони є зараз. Це міжнародна група тут присутня. Які дозволяють підсвідомість людини залізти і подивитися, що там робиться в підсвідомості. І Трамп казав стільки саме те, що чи, воно протирічило абсолютно всім американським цінностям, всім толерантності там, і так далі. Він там на жінок наїжджав, на іноземців наїжджав, на заробітчан і так далі. А Клінтон казала все правильно, відповідно до Конституції, але воно не чіпало всередині. А Трамп казав правду матку, значить, і воно все чіп... І навіть соціологія не показувала, що він. А потім, коли люди прийшли, вони запам'ятали там емоційно, що там людина казала. Це наша людина. Значить, тобто, ну, за останні роки саме при президенті Трампа скоротилося безробіття. Але Трамп вбиває Америку як на державу.
цікаво, тому що Трамп зараз перейшов з політики глобальної держави, як американської, як імперії глобальної, він перейшов на модель американської, як сильної держави, да, там егоцентризму, а за імперію треба платити, це відомо, да, щоб ти був глобальною державою, ти повинен за це слухайте, платити. Слухайте, да він не хоче зараз платити, а він не хоче платити, так він правий з точки зору, от якби вибор з Трампа, ви б його підтримували, да, але а ті, хто його не підтримує, це імперіалісти, да, оці, які вони розуміють Америку як глобальну державу. Вони ж записали стратегію національної безпеки. Вони використовують Америку як глобальну державу. І Трамп зараз вбиває Америку як глобальну державу. Вона сходить, вона, причому незворотня він реально її вбиває, да, як глобальну державу. Вона не буде вже скоро державою, яка буде мати вплив на... Вона вже просідає по всіх можливостях, по всіх регіонах втрачає. Саме те. Але всередині Америки, да, якийсь але час вона буде... Але ж багато аналітиків казало про те, що на вже 30, майже 50 років демократична саме партія демократи, вони плідно співпрацювали і з китайцями, і з Європою. І дуже великий вплив зараз саме вдячно демократам мали китайці. За останні 30 років це перший раз були, коли от нещодавно двох китайських дипломатів, скажімо так, попросили виїхати з країни. Ну, зараз, знову ж таки, це все вкладається в цю концепцію трамповську, що він робить це егоїстично для Америки, забуваючи, що в тактичній перспективі це дає ефект. І він, можливо, його виберуть і на наступний термін, вдячні, типу, який отримав роботу, якусь більш зарплату і так далі. Але в стратегічній перспективі він, ну, Америка з таким курсом немає. Вона повинна залишатися або імперією, причому агресивною, надзвичайно жорстокою там, і цинічною, але за це платити, а якщо не хочеш, хочеш для себе, ти просто будеш велика держава до пори, до часу. А зараз їм інші імперії виходять на... В першому місці, звичайно, буде Китай. Китай прекрасно себе почуває в цій ситуації. Він зараз це дуже експансіоністську політику. Ви знаєте, я насправді дуже багато постійно чую дзвінки наших телеглядачів. Я чую, що постійно їх хвилює саме економічна сторона їхнього життя. Їм, ну, дійсно, їм вже плювати, куди стратегічно нас постійно ведуть наша влада, і що нам обіцяють. Розумієте, вони зараз хочуть їсти. У нас зовсім інші проблеми, ніж американські. Ну, я вам скажу, що у американців схожі проблеми в якому. Ну, тобто все порівнюється, ну, в порівнянні можна порівняти, так? Але ж дійсно, ми зараз побачили, що 43% виборців, і зараз Трамп випереджає саме тому, що американці йому вдячні за його політику внутрі і за його економічну політику. Більш того, за останні скільки років саме він зараз дав війну економічну там з китайцями, з дуже потужним конкурентом і з іншими державами. Ну, це таке. Саме головне, що дай Боже, щоб в Україні у нас зараз настав мир і економічне процвітання. Я дякую нашим гостям. Зі мною у студії були Єгор Мисливець, громадський діяч, та Володимир Шевченко, доктор філософських наук і політичний консультант. Це була програма «Прайм Аналітика». Також нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Залишайтесь на КРТ, попереду багато цікавого.